заявою до Заводського відділу поліції звернувся народний депутат України Сергій Каплін. В ній йдеться про те, що управління охорони здоров'я міської ради ініціювало виділення 700 тисяч гривень. Таким чином компенсують роботу приватного томографу, який нині функціонує у лікарні швидкої медичної допомоги. Заяву у поліції зареєстрували та відкрили кримінальне провадження. Відомості за вказаним фактом слідчим відділенням Заводського відділу поліції були внесені до єдиного реєстру. Наразі проводиться досудове розслідування за вказаними фактами, перевіряються факти, які виклав народний обранець у своїй заяві, проводиться розслідування. Про 700 тисяч гривень за надання послуги заявляла Ірина Шамрай на своєму брифінгу ще у січні. Мовляв, управління охорони здоров'я звернулося до міської влади з пропозицією укласти угоду з приватними підприємцями, які мають томограф. Це надасть можливість повноцінно обстежити пацієнтів. Така закупка послуги допоможе нам і уникнути додаткових розходів з бюджету і вирішити питання, яке дійсно стоїть зараз нагально перед жителями нашого району обслуговування. Тому ми вийшли з цієї пропозиції на нашу профільну комісію, написали такого листа, підрахували, вивчили досвід наших сусідів. Про ситуацію, яка склалася нині, та про розпочате кримінальне провадження Ірина Шамрай розповіла телефоном. Як воно може бути взагалі возбуждено без мене, без того, щоб мене хтось опросив? І як може бути возбуждено діло по факту, якого нету на сьогоднішній день? Нету факта виділених грошей, щоб я не лобірувала або лобірувала інтереси покупки. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 4 років. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.